ми залишились без води. Це територія, на якій проживало більше 200 тисяч мешканців. Всі ці люди так чи інакше були зав'язані на воду з Каховського водосховища. Хтось безпосередньо на березі, а хтось отримував цю ж воду у вигляді автовозів, які її привозили, у вигляді там водоканалів, які прокладали свої мережі, аж навіть там до Томаківської громади, наприклад, це теж була вода з Каховського водосховища. І всі ми так от, знаєте, воно поступово зупинялося, всі ми опинилися взагалі без централізованого водопостачання і з розумінням того, що Каховського водосховища вже немає. Це гуманітарна катастрофа, в тому числі, коли велика кількість людей, а ми говоримо тільки за Нікопольський район, де їх більше 200 тисяч, але ж є інші райони, є інші області, які теж опинились без води, а нижчі дамби Каховської ГЕС люди отримали затоплення. І там була зовсім інша ситуація. Коли ми потерпали без води, то там будинки людей знаходилися по дахи в воді. Ну, тобто це теж проблема і теж велика гуманітарна криза. Це техногенна небезпека в тому, що наша Запорізька атомна електростанція залишилася без охолодження нормального. Це добре, що вона знаходилась і знаходиться в холодному простої, бо всі ці ігри росіян навколо мирного атому, вони провокують на те, щоб атом став немирним. І такий ризик є. І з перших днів ми включилися в роботу, розуміючи про те, що це було літо. І сама велика проблема – це міські території, де люди проживають в багатоквартирних будинках. Це спалахи кишкових інфекцій. І це саме елементарна робота вбиралені і елементарні якісь блага для людей, пов'язані з водою. Це помитися, випрати щось і сходити в туалет. Так почалась велика робота, до якої підключалися всі, починаючи від місцевого самоврядування, закінчуючи обласною військовою адміністрацією, був і офіс президента, були ми на зв'язку, і мене здивувала така комунікація, бо ніколи я не бачив раніше, щоб офіс президента, наприклад, спускався до рівня району і працював тут безпосередньо. Велику допомогу надали наші надзвичайники, як районного рівня, так і обласного рівня. Ми отримали близько 80 автомобілів, в тому числі це пожежні автомобілі, які розвозили воду. Нас підтримали інші області, телефонували з західної частини країни, з центральної частини України, нам давали водовози, і ці водовози працювали тут на територіях, і їх кількість перевалювала за сотню. Це була велика логістика, велика справа, потім підключилась Укрзалізниця, і все це добре координувалось, і кількість води, яка була привезена, вона обчислюється ну, реально мільйонами кубометрів. Паралельно почалася робота по бурінню свердловин. Ну, тут лідером, мабуть, є Маранець у нас, який їх пробурив близько 30. Вони встановлювали системи очистки і давали людям безкоштовну питну воду. Ці всі системи працюють і на сьогоднішній день. Активно включився в буріння свердловин і Нікополь. І таким чином всі разом ми змогли забезпечити людей водою. У нас не було, дуже важлива ситуація, не було спалаху кишкових інфекцій. У нас не було епідемії, всі люди так чи інакше мали воду і мали її хоча б для того, щоб свої базові потреби задовольняти. За рік ми отримали розуміння, що немає ніяких перешкод у них щодо атак на територію. Тут треба сказати, що тоді держава і державне, і обласне фінансування допомогло знайти локальне рішення, і наші підприємства, які постачають воду населення, вони почали працювати з альтернативних джерел водопостачання. А паралельно почав робитися цей великий проект, коли від Запоріжжя, від річки Дніпро будувався великий водогін, який ніс воду нам в наш район. За цей рік ми отримали вже водогон, який знаходиться на стадії випробувань. Ми отримали локальні рішення, які дозволили працювати водоканалом. Да, це вода не зовсім якісна, а на деяких територіях вона технічна, і про це йде мова. Але це краще, ніж нічого. Ми маємо якесь децентралізоване вже водопостачання у вигляді свердловин, очисних станцій. Ми маємо досвід, як це бореться. Ми маємо розуміння, де брати воду, якщо, не дай Боже, зупиниться централізоване водопостачання. Thank you.